Їх заборонили, а вони й далі працюють. Щоправда, під іншими вивісками. Тисячі гральних закладів по всій Україні знову заманюють азартних гравців. Міліція регулярно звітує – викрили і закрили. Проте будинки азарту виникають на нових місцях. Останнім часом навіть не приховують, що порушують закон. Один із таких закладів працював просто на столичному ринку. Зали гральних автоматів і далі працюють. Деякі під вивісками «спортбар» чи «інтернет-клуб». В один із таких навідалась міліція. Всередині четверо відвідувачів. Ця жінка запевняє, ставок не робила, заплатила за користування всесвітньою мережею. 20 гривень за півчаса. Мені треба було з ребенком пообщатися. Та очевидно, що на комп'ютерах приймали онлайн-ставки, а 7 одноруких бандитів для іншого й непридатні. Такі гральні автомати в Україні заборонені з 2009 року. І побачити їх, за логікою, можна лише у музеї. Але ж ні, працюють на повну потужність. Ані власника, ані адміністратора немає. Я не знаю, я охороняю. Можете направити групу? Я на підміну вийшов. Хоча Дмитро запевняє, гроші 50 гривень заплатив саме цьому чоловікові. Я йому дав 50 гривень, сунув мені їх і, пожалуйста. Посидів 15 минут, автомат абсолютно нічого не дає. У Дмитра брат ігроман. На автомати та комп'ютерні ставки витрачає всі гроші, ще й речі з дому виносить. От хлопець і вирішив за родичем простежити, аби зал закрили. Таких закладів лише у столиці сотні, запевняють громадські активісти. Загальної цифри не знаємо, тому що вони виникають постійно нові. Близько 300-400 незаконних закладів грального бізнесу. У міліції запевняють, з незаконним азартом борються. Від початку року виявили майже 1000 подібних залів. Вилучено понад 22 тисячі одиниць грального обладнання, у тому числі 15 700 гральних автоматів, майже 6 тисяч одиниць комп'ютерної техніки, 355 покерних столів та рулеток. Та фахівці запевняють, краще повернути гральний бізнес у закон і дозволити працювати, але не всім. Например, в Грузии, да, то есть, где игорный бизнес разрешен, при этом стоимость лицензии просто огромная, и в связи с этим работает очень небольшое количество казино, неигровых залов. А доти, підпільні і не дуже гральні заклади й далі заманюватимуть азартних українців. Олена Центила, Андрій Анастасов, Євген Сакун, Ігор Міхоношин, новини телеканал Інтер.